Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програм про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях досить відома особистість у Черкасах. Це мій колега, журналіст, телеведучий, режисер, автор пісень, конференсьє Володимир Радько. Я вітаю вас. Привіт. Володимире, я порахувала у вас кілька хобі. Все ж таки, що для вас на першому місці? Певне, перше місце займає щось з часом твого життя. Мабуть, коли там молодший, більше там подобається поезія, про кохання писати, потім ти стаєш дорослішим, ну я відносно себе говорю, там, навчився грати на гітарі, певна музика якась там, щось на перший план виходить. Зараз я, мабуть, вже на тому рівні, коли на першому плані для мене життя, просто життя. Я навчився ним смакувати, особливо для цього нічого не потрібно, там, ніякої там слави, зірковості, грошей, а просто навчитися радіти тому, що навколо тебе є. Але все те, що було перераховано, воно все рівно в мені є. Може, не настільки вже я там скрупульозно займаюся кожним. Але якщо треба, то я ще можу і писати, і творити. А ким хотілося от раніше бути? Все рівно ж таки, коли були у школі, коли обирали собі якусь професію, ставили якусь ціль, кимось себе бачили, от ким? У мене було дуже багато мрій різноманітних. Мама мені нагадувала, що пам'ятаєш, ти в дитинстві хотів бути клоуном. Я тюк, клоуном, надо ж. А потім я хотів бути міліціонером, але це було таке десь там далеко в дитинстві. Якось трішки пізніше чомусь у мене така була мрія бути хірургом. Не знаю, від чого, може, що я так вважаю, що людина дуже добра, і мені хочеться робити якесь добро. І от мені здавалося, що такі люди, як хірурги, хоча їх і вважають такими, ну, трішки жорстокими, тому що вони там можуть різати і так далі. Але люди, які рятують життя, дарують здоров'я, ну, тобто, таке поняття, якась асоціація з добром така була. А так, взагалі, було багато чого, тому що я пробував вступити на машиніста паровози, так не склалося в мене. Пробував поступати на пожежника, і теж не склалося. Поступав на жіночого перукаря, і теж не склалося. Ну, якось на сьогодні я є те, що я є. Певне, така штука, як доля, вона сама трішки керує. Я іноді задумався над тим поняттям, що ось там хтось чогось добився, досяг. От якби я поїхав кудись, то я, певно, був би іншим. А потім так думаєш, ну це, певно, неправильно. Багато хто людей кудись поїхав і теж там нічого не досяг, і ми про них не знаємо. Тому що там ті, кому доля дала шанс, от ті стали на свої місця, ми про них знаємо, що там є якісь там зірки, відомі люди, там науковці, спілки і так далі. А ті, хто нам спробував, ну так ніхто не знає, що ми спробували. Тому краще бути на своєму місці і сильно там кудись не рипатись. Але це моя думка. Слухайте, ну сфера, у якій ви зараз, це ваша сфера, вам комфортно чи, можливо, тягне зараз кудись? Адже змінити свій стиль життя ніколи не пізно, незважаючи на те, скільки тобі років. Ну, я не відчуваю якийсь дискомфорт, тому що все те, що, в принципі, мені хотілося, я там вступав колись до театрального інституту, мені хотілося бути актором, але зараз я працюю ведучим, і, в принципі, всі акторські здібності, які мені мали там знагодитися, вони зараз проявляють себе, і певне те, що там десь хтось мене на вулиці впізнає, вітається, говорить, мені подобається ваша програма. Ну, певне, це те, говорить про те, що я гарно працюю в кадрі, і, значить, ті мої театральні задатки, які мені хотілося десь там показувати в театрі чи в кіно, вони ось зараз тут присутні. Ну, і таке поняття, як те, що я працюю режисером, мені теж завжди це подобалось. Щось, якісь такі організаційні речі робити, щось вигадувати, писати сценарії. Ну, я це трішки вмію, тому момент реалізації в цьому теж є. І тим паче, телебачення, воно дає всі можливості. Хочеш співати, можеш співати. Хочеш читати вірші, читай. Хочеш там побути актором, будь ласка, ніхто не заперечує нам переодягнутися і можеш працювати в образі. Таланти. Так, ну дійсно, воно десь так. Так що такого дискомфорту немає. То ви на своєму місці. Ну, якщо ще враховувати, ще те, що на сьогоднішній день дата мого народження співпадає з ним телебачення, то, в принципі, та штука, іншого про яку виходу, я казав, принципі, доля, вона привела і поставила туди, де має бути.
Ви ще, окрім того, що телеведучий, режисер, як я вже казала, ви конференціє. Тобто та людина, яка постійно бере участь, проводить якісь дійства. Як актор ви також виступаєте, тому що був організований чоловічий клуб, ви також там брали участь у мініатюрах різноманітних. Постійно ви проводите щось. Чи не хотілося б себе побачити по іншу сторону? Тобто сидіти і спостерігати за чимось. От який вам процес цікавіший, можливо, до душі? Я коли маю, я знову ж таки, як приклад, маму, так, казала: мама, коли вже дочекаєшся того моменту, коли не ти будеш когось веселити, а тебе хтось буде веселити. Тому що я часто десь там то весілля, то корпоративи, ще щось таке буває. Але оті кілька разів, це певне за моє життя було, може, 2-3 рази, коли мене запрошували на якесь весілля чи ще кудись гостем, я не знав, куди себе діти. Я сижу, в мене все смикається, і в мене все дергається. Я слухаю того ведучого, мені хочеться підбігти, схватити мікрофон, допомогти йому. Не те, що там він краще, там, чи показати, що я там краще. Я просто не можу, хочеться теж допомогти. Давай двох, а давай проведемо так. Та що ж ти не того взяв? Та цього треба в конкурс. Тобто, ну тут воно вже настільки вжилось. Я не можу сказати, що я там, ну, прям кайфую від цієї роботи. Вона дуже складна, вона така, що іноді хочеться про неї не думати, але все рівно. Бувають такі моменти, коли так попадає якась така дуже вдячна аудиторія, і ти розумієш, що так, ну, це твоє, ти відчуваєш, навіть там не говориш там про якесь велике весілля, буває якийсь там колектив запросить 15 осіб, і думаєш, господи, що ж з цими 15 людьми робиться, це дуже важко. А потім так просто спілкуєшся, говориш, і в кінці вони кажуть, ми оце наче вдома сиділи і просто між собою спілкувалися, так все по-домашньому, і я так, хух, слава Богу, тобто, ну, я не знаю, наскільки я там в цьому. Мені люди кажуть, що в тебе це класно виходить, тому я цим займаюся. Але ж я кажу, що вже по той бік якийсь такий дискомфорт, вже воно, вже рвешся, вже сіпаєшся. Я думаю, що це вже така хвороба на все життя, вже ти маєш бути у вирі. А ось стиль життя загалом, який обираєте, активний чи пасивний? От вам до душі постійно брати десь участь? Чи може час від часу хочеться там тиждень собі виокремити або там два вихідних, але щоб це реально було два вихідних, а не так, субота корпоратив, неділя і ще якийсь захід? Я пробував, мене відпочивати не виходить. Мене, отак само, як я тут казав, мене смикає. Я, ну, постійно якусь собі шукаю роботу, або фізичну, або творчу. Тобто я не боюсь ні фізичної роботи, ніякої. Мені подобається бути в русі, тобто чимсь займатися, це моє. Я коли, ну, буває таке, що втомився, якась хандра може бути там, ну, день, максимум два, але вже там під кінець другого дня я вже хоч що-небудь, дайте мені там смикнуть, зробити. Тобто, ну, не посидючи. Такий, ну, мені це подобається, рухатись. Оце десь лежати на пляжі там, чи це не моє. Спокійно десь відпочивати? Ні. Це не Володимира Радька, точно. А ви також пов'язані з КВН, не один рік, я знаю, ви були у команді, виступали, а тепер ви член журі. А от цікаво, чому навчив вас КВН? Можливо, якісь уроки життя, можливо, як правильно дивитися на життя, як вирулювати із якихось таких дискомфортних ситуацій? Взагалі, КВН – це така штука, яка насамперед дарує почуття дружби. Там тих людей, яких ти знаходиш в ці речі, вони залишаються назавжди. То в мене зараз є один товариш, з яким ми одного часу грали разом в команді Інституту пожежної безпеки, Саша. Він вже зараз в іншому місці уїхав. І ми там, ну, грали, не знаємо, що там рік-два таке, і то, в принципі, я ж, він собі там навчався, собі десь працював, коли там потрібно було поїхати разом, то мене запрошували, що воно, поїхали. Тобто ми бачились, ну, постільки-поскільки. Але ми такі друзяки зараз залишилися з ним, з тим самим Льоша Хандус, який незмінний керівник їхньої команди. Ми теж будь-який час, хто кому зателефонує, що треба допомога, це просто однозначно вирішується. Тобто це найголовніше почуття людей, які можуть тебе підтримати, тому що це випрацьовується саме на сцені. Коли виходить команда і там розумієш, що там немає сам за себе, там ти відчуваєш, що якщо не спрацює команда, результат буде вже не такий. Життя така річ, що сьогодні тобі пощастило, завтра тобі не пощастило, сьогодні поруч з тобою хороші, класні люди, а завтра ті, хто може тебе підставити. Як реагуєте на якісь неприємні життєві ситуації? Ну, я дуже така російськомовна раніма людина, де, як то кажуть, відчуваю все, переживаю за все. Тобто для мене будь-яка
така не те, що там зрада, а така навіть непорозуміння якесь між друзями. Мене воно дуже там давить. Але я от не з тих людей, які там відверто в очі там розказують, що ти такий, там не таке, як мені хочеться. Я завжди намагаю себе заспокоїти на тому, що навіть справжні друзі це все рівно різні люди. У кожного свій характер, своє розуміння життя. І це як ну, друзі, поняття там сім'ї. Це все різні люди. А треба навчитися один одного розуміти, один одному вибачати, навіть зради. Потрібно це вбачати, тоді ти зможеш зберегти це поняття дружби. Якщо будуть лише одні образи, там, що ой, там ти мені 5 гривень, я тобі позичу, ти мені вже 3 години не віддаєш, то це можна людину втратити, вже забути. Чому, ти, чому він вже твій друг? Та ой, 5 гривень мене взяв. Це забувати, прощати і вигідно просто цінувати. У мене вигідно. У мене вигідно, я можу забути. Але просто. Я ж кажу, що треба навчитися цінувати, що для тебе важливіше. Що для тебе важливіше ця людина, ти будеш берегти з неї стосунки, не дивлячись на якісь там нюанси, і сам собі казати, ну, подивись на себе, ти теж не ідеальний, ти теж можеш десь щось там не помітити і зробити комусь якусь там не зовсім приємну річ. Тому я всіх, хто в моєму житті є, люди, я дуже їх ціную, не дивлячись, ми можемо не бачитись там рік, два, п'ять років. Вони для мене є, вони для мене дорогі люди, тому що в житті кожної людини не так багато людей. Кому ти потрібен і хто потрібен тобі. Традиційною грою і традиційним власне запитанням в нашій програмі є така асоціативна гра, де вам варто уявити, що існує коктейль під назвою Володимир Радько, і от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю. Це, в дитинстві була гра така їстівне, не їстівне. Це має бути їстівне. З чим ви себе асоціюєте? От Володимир Радько і асоціація. Ну, це в будь-якому випадку музика. Тобто, навіть якщо він там буде їстівний коктейль, він має обов'язково звучати якоюсь музикою. Це в будь-якому випадку поезія і обов'язково лірика. Тобто, там має бути велика частина кохання, найбільша частина. Тобто, людина, яка смакуватиме цей коктейль під музику, має відчувати, що зараз весь світ в нього закохався. От. Ну, і обов'язково щось таке, щоб нагадувало мене. Тобто, кожен, смакуючи цей коктейль, і знає, чи, з якої етикетки він його купив, що було написано Володимир Радько, повинен згадати, а, це ж той дядько з вусами. Десь так? Отакий Володимир Радько. Я дякую вам за спілкування. Дякую за приємну бесіду. І також хочеться подякувати вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!